партнер трансляції – компанія «Вест Авто Хаб». У студії «Духовна абетка» – програма, в якій ми говоримо про важливі теми в житті християн. Ми вже спілкувались про молитву, про те, де треба молитися, як робити це правильно. Цього разу звертаємо увагу на молитву при недузі. В нас в гостях священик, який здійснює службу в храмі при лікарні. Отець Назарій, вітаю вас. Вітаю. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Тож, чим особлива служба при лікарні? Ну, особливо тим, що завжди стикаєшся із людьми, зустрічаєшся з їхніми бідами, хворобами. От, і буває по-різному, що людина з різними потребами приходить. І буває навіть так, що людина, можливо, була і далека від церкви, від, ну, не сказати, що від Бога. В Бога всі вірять, але, ну, якщо... Кажу, знаєте, є така приказка, якщо грім не загримить, людина не перехреститься. От, і приходить такий час, що людина, коли потрапляє в лікарню, ось тоді вона, бували такі моменти, коли приходить і каже, я от потрапив в лікарню чи потрапила, і я зрозуміла, що якщо мені Бог не допоможе, мені ніхто не зможе допомогти. Тому тут треба бути і тим самим лікарем, і лікарі, які лікують тіло, вони допомагають. А священик, він лікує душу, бо, каже, є такий гарний вислів відомого філософа Сократа, який говорить, неможливо лікувати тіло, коли не вилікуєш душі. От, і не можна казати, що все, кожна хвороба виходить із гріха нашого чи з нашої душі. Дуже багато є таких випадків, навіть і в Біблії ми читаємо в Святому Письмі, що коли апостоли... Ісус Христос, коли йшов з апостолами, і він зустрів чоловіка сліпого від народження. І апостоли його запитали, а хто згрішив, він чи батьки його, що він від народження народився сліпим. І Христос сказав, не він, не батьки його, але це для того, щоб на ньому творилися діла Божі. Буває таке, що людина приходить, от, потрапляє, там, захворіла, Господь тим самим хоче її привернути до себе. Він не карає, ну, Господь не може, ну, допускає це, але для того, щоб людину врятувати і наставити на правильний шлях. Тому служіння священника при медичних закладах, воно потрібно так і ж саме, як і священники. От сьогодні ми бачимо багато священників на передовій з нашими воїнами, вони підтримують. От та сама підтримка потрібна і для тих, хто лікується у медичних закладах. Можете це назвати такою позитивною співпрацею на благо самих пацієнтів? Так. Ми, коли спілкуємося із медперсоналом, бувають різні там заходи, і беручи в цих заходах участь, от, то ми завжди кажемо, що прекрасний тандем у нас складається із медперсоналом. Тобто, коли ми працюємо в одному тандемі, вони поєднюємо, вони лікують тіло, але, перш за все, людина звертається до церкви, до священника, щоб також і підготувати себе. Каже Господь, будьте завжди готові, бо не знаєте, коли. От, і буває так, що навіть лікарі самі, коли призначають операцію людині, є лікарі, які кажуть, ідіть на студії храм, ви можете піти посповідатися, ви можете поспілкуватися з священником, ви можете, щоб під час операції... От дуже в нас зараз, коли відкрився в нас цей храм, вже на першому поверсі, сталося так, що я почав говорити лікарям, щоб, ну, пацієнтам говорили, які йдуть на операцію, щоб можуть прийти в храм під час операції, коли їм роблять операцію, щоб заказали молебінь. І от лікарі лікують, роблять операцію, так? А от під час лікування оперативного йде молитва. Це воно поєднане. От, тому ця співпраця, вона потрібна. Об'єднуєте сили? Так, ми об'єднуємося. А Господь бачить. Ми молимося завжди за лікарів, щоб Господь дав мудрість, покерував їхніми руками і скерував їхніми руками, які роблять ту потрібну операцію, щоб було тільки на благо пацієнта. Служби у вас відбуваються, як і в звичайних храмах? Так.
Я його дехто, можливо, і називаю, що ну, капличка. Капличка там. Я не буду казати, що це образливо. Ні, це прекрасно, так, невеличкий храм, бо ну, більшість людей привикли, що є приходський храм, він побудований, а тут в приміщенні. Але коли ми відкривали храм, я пригадую слова нашого владики, він казав, що це є домовий храм лікарні. Але він вже став не тільки домовим, а він вже став і парафіяльним храмом. Бо багато людей, які живуть в околиці обласної лікарні, вони приходять на богослужіння. І вже є сталі парафіяни, ось. І парафія росте, парафія дихає, парафія знайшла нове життя. А нове життя заключається в цьому, що на парафії і діє і недільна школа дитяча, і молодіжне братство. От. Тому, а в дітях, як каже Господь, пускайте дітей до мене, бо таких і Царство Небесне. І я боявся завжди, що коли люди будуть приходити з вулиці і будуть хворі, що вони ну, один до одного, ну, люди будуть боятися, бо там же ж хворий стоїть, а я здоровий, я можу щось підхватити. Ні. Один одного розуміють і один одного допомагають. Це дуже важливо. Так, що не тільки, от як священник, ти допомагаєш і підтримуєш, а навіть і парафіяни, які приходять з вулиці, вони підтримують, допомагають хворим. Я завжди кажу, що ми молимося завжди за тих, хто лікує в цій лікарні і тих, хто лікується. Це перший храм при медичному закладі на Волині, так? Ну, як я повернувся на Волинь, я 2 роки був в Черкаській області, на парафії, починав звідти, з Черкаської області. Ось, а коли повернувся на Волинь, владика, вже тоді був владика Михаїл, він призначив мене бути священником при обласній лікарні. І я наводив історичні дані про цей храм. Ну, було цікаво, як так, ну, в якому році. Дуже багато говорили, що цей храм започаткований самий перший. Я почав наводити історичні дані, і знайшлися люди, які дійсно довели в тому, що в лютому місяці 1995 році, тоді при митрополиту Якову, митрополит Яків покійний, Луцький і Волинський, він освятив ось капличку. Капличка знаходилась тоді на 5-му поверсі в офтальмологічному відділенні. От. І я, коли вже мене було призначено на служіння в тій капличці, ми там служили до 2015 року. Я призначений в 2005 році. 10 років я прослужив в офтальмологічному відділенні в капличці, а тоді ну, назріло питання, щоб багато ми піднімали питань, що в тому, щоб якщо будівництво на території лікарні, на території лікарні, або якесь місце, щоб могли прийти і люди з вулиці. Бо багато було навіть таких, що вже приходили навіть люди на 5-й поверх, приходили, щоб там молитися. Бо вони там лежали, їм вони приходили на службу, їм сподобалось. І вони вже навіть виписали з лікарні, вони все одно приходили в цей храм. Це наш такий духовний, духовна домівка, де ми можемо знайти спокій. Так. От, тому вже на сьогодні можна сказати, що на наступний рік будемо святкувати такий невеличкий ювілей, 25 років. Я називаю не тільки каплички, бо від дня заснування і до того храму, який зараз є, це 25 років, бо це один і той самий храм. Отче Назарію, чи не кожного дня ви можете бачити біль, страждання? На вашу думку, для чого Господь це посилає? Ну, біль, страждання ми бачимо не тільки в медичних закладах. Ми бачимо і поза ним. От. Але найбільше стикаюся дійсно у медичному закладі з тим, коли людина ніби жила, нічому жила, як кожна людина живе. От. Але стається так, що потрапляю в медзаклад для лікування, і бувають різні хвороби. І повірте, від самого початку, коли я був призначений в цей медичний заклад, в обласну клінічну лікарню, я бачив різне. Бачу різні ситуації, коли людина на межі вже життя. От, і коли батьки прибігають, чи там родичі прибігають і просять зі сльозами
щось робити. Ти розумієш, що залежить, ну, ти повинен щось зробити, щоб допомогти, підтримати їх, але все в руках Господні, ти те розумієш, але заспокоїш людей, рідних, і кажеш, що, ну, будемо молитися, всі разом будемо, стаємо, молимося. Каже Господь, де двоє чи троє ім'я мої зійдуться, мене призвуть, я буду серед вас. Ось. Тому саме болі, страждання, чому Господь посилає? Ну, не можна сказати, що людина надто гріховна. Це було би неправильно, що через гріхи. От. Але буває так, що, як я казав вже на початку, що Господь просто допускає. Допускає людина, знаю таку одну історію, це відбувалося, ну, це вже за наших часів, 90-ті роки. Була одна заможна сім'я, жінка дуже захворіла, але захворіла так, що навіть не знала, звідки ця хвороба взялася, як її лікувати. От, робили все. Витратили все на лікування, що тільки могли, сім'я заможня. От, навіть прийшлося так, що і один з двох будинків вони мусили продати, щоб пролікувати дружину. Чоловік настільки любив і дорожив дружиною, що він ладний був зробити все. Возові по курортах, і за кордон, і це. Ну, одним словом, витративши все, як було от цієї неділі євангельське читання про жінку кровоточиву, витратила все на лікування, і тоді прийшла до Христа просити зцілення. Отак само і вони побачили, що ніщо не допомагає. Вони тоді сіли обоє, яка треба йти до церкви. Хоча вони ходили до церкви. Вони кожної служби, кожної неділі були в храмі, молилися. А тут стали більше молитися, усердно молитися, тобто з глибини серця, від душі. Почали просити, і так сталося, що через деякий час не тільки вони молилися, але і священники, монахи. От, і сталося так, що як хвороба прийшла, так неочікувано і неждано та хвороба покинула цю жінку. Тобто не можна казати, що Господь її покарав, бо вони якісь безчини там життя вели. Там це. Вона ходила в храм, ходила. Вона молилася, молилася. Але, напевне, віра була поверхнева, а Господь хотів бачити з глибини серця. Щиро. Так. От. Каже Господь, коли зцілював хворих, він завжди казав, по вірі твоїй, хай буде тобі. А ти віриш, що я можу тобі це зробити? Людина, бачачи, що може це отримати, каже, так, вірю. Господь каже, не казав, поклавши руки, каже, вставай, іди, ти вже здоровий. Ні, він казав одні слова, по вірі твоїй, хай буде тобі. От, тому біль і страждання, ну, це притаманне, але якщо говорити там, наприклад, за хворобу, то треба брати від самого початку створення світу. Звідки взялася хвороба? Звідки взявся біль і страждання? Від гріхопадіння перших прабатьків Адама і Єви. І коли Господь виганяв Адама і Єви з раю, він сказав до Адама, в поті чола ти будеш працювати, заробляти на хліб. А до жінки в болях ти будеш народжувати дітей. От. І від того часу і той гріх вселився в цей всесвіт, і він провадить. Але Господь каже, я прийшов до праведників. Я прийшов до, не прийшов до праведників, а прийшов до грішників, бо таких є Царство Небесне. Якщо зі 100 овець загубиться одна, кого Господь буде рятувати? Та ту одна, яка відійшла. І Господь робить все для того, щоб людину врятувати. Тільки якщо людина чує, і людина хоче. От тоді вона, почувши, вона піде за Христом. Молитва в храмі хворої людини може допомогти подолати цей смуток, безнадію від хвороби, так? Так. Бо в мене такий приклад. Ще коли капличка була на 5-му поверсі, була така ситуація. Я завжди той приклад. Він в мене запам'ятався, напевно, на все життя. Стала ситуація, що прибігають дві мами. Якось так, що одна аварія була в Луцьку, трапилася, а одна аварія десь на Горохівщині. От. І два молоді хлопці потрапляють в лікарню, в реанімацію, в тяжкому стані. Лікарі боролися за життя. Травми там були дуже важкі.
І дві мами прибігають, і ми хочемо молебень, ми хочемо подати на сороку основу. Знаєте, як батьки в розпачі, вони ладні робити все, от тільки би врятувати дітей. Ми стали, відслужили разом з ними молебень. І я їм кажу, храм відкритий. Вам не потрібно стояти біля реанімації. Вам лікарі прийшли, дали, що ви маєте купити. Все. Ви в той час, що маєте там сидіти, ви краще прийдіть в храм, він відкритий, і собі моліться. Моліться. Добре. Сталося так, що одна мама, послухавши, вона кожен день, і то по декілька раз, вона приходила в каплицю. Вона ставала на одному місці і так молилася щиро, що я просто такої ще молитви не бачив. Сльози просто котилися в неї з очей, і не тільки в неї, я сам бачив, я самому сльози наверталися на очі. І інша мама, ну, вона подала, ми помолилися, і вона провадила час біля реанімації. Але пройшов час, її син помирає. А той, яка щиро молилася і стояла постійно навколішках, не хочу обманювати, але десь півроку цей хлопчина був в комі. Що їй не говорили? Він буде інвалід. Він буде в інвалідній колясці. Він буде, ну, треба буде за ним доглядати. Він не буде сам себе обходжувати. От. Мама в розпачі прибігає, постійно це мені розказує, я її постійно запитую, як там стан, вона мені це говорить, я її підтримую. Кажу, скільки лікарі дають процентів? Ну, сказали, що 70%, що він буде живий, а як живий, то буде інвалід. Яка? А 30%? Ну, 30%, що він буде от живий, але якщо буде живий, він буде інвалід. Яка? Але тих 30% – це вагомо. Ви повинні боротися за це. І її ще більше це надихало. І от вже коли стан почав покращуватися, вона це бачила. І лікарі самі були здивовані з тої ситуації, коли цей хлопчина після довгого тривалого лікування. Але він встав, і він своїми ногами, він приходить в каплицю. Ви не повірите, от тоді той стан, я закриваю очі завжди, я бачу його перед собою. Коли я знав, і лікарі казали, я постійно питав їх за нього, як він, які прогнози. А він стоїть на ногах переді мною. Так, вади лишилися. Він накульгує на ногу. Ну, аварія, ну, вади лишилися. Але щастя і безмежна радість матері, я казав до людей, кажу, повірте, ось ця жінка, яка тут стояла на колінах і постійно молилася, я не здивуюся, якщо на цьому місці і проростуть квіти. Бо це дійсно материнська молитва. От, перш за все, молитва повинна бути щира. І знову ж таки вертаємося до того, що молитва повинна йти від серця. Тоді Господь чує. А якщо людина прийшла, ну, подала записочку, моліться, скинула свій біль і на когось. От. Але Господь каже, і ти молися, людина. Так, інші моляться. Є приклад з Євангелії про чотирьох друзів, які принесли свого розслабленого друга до Христа. Це допомога друзів. Тобто інші, які моляться, це теж Господь чує. От. Але і ти сама людина теж повинна молитися і просити. Тому саме основне при лікарні, при храмі, повинна бути, будучи храм при лікарні, повинна бути щира, відкрита і від серця з любов'ю молитва. Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа про що потребуєте. Та завжди дякуйте йому за все, що маєте. До Филип'ян 4:6. Отче Назарію, це дійсно вражаюча історія. Напевно, ваші емоції словами не передати. Я її завжди розказую, і хто тільки приходить, я постійно. Оце одна із історій. Багато було історій за 15 років. Багато було вже, і багато, я кажу, побачив хворих і тяжких, і знедолених, і такі, які вже на, як кажу, на межі, на грані життя. Ось. Але на початках було важко. Важко. Важко було навіть тоді, коли в мене на самому початку трапилась така історія, мене тільки призначили, і чоловік потрапляє
в лікарню, в нього кровотеча, і дружина прибігає, чоловік помирає, а ми не вінчені. Що робити? І я тільки потрапив, ну, був призначений туди, я сам в розпачі, не знаю, що робити. Кажу, давайте так, а я би хотіла ще посуборувати. Кажу, добре, але перше ми вас повінчаємо. Ми його причастили перше, повінчали, обвінчали їх прямо в палаті. Обвінчали їх. Він ще сказав слова при вінченні, що він буде до кінця життя з дружиною, і щоб не було, от він буде підтримувати, хоча біль його вже турбував. І коли ми почали соборувати, і прочитавши молитви, почали читати Євангеліє, перше із соборування, і чоловік подивився, відкривши очі, так широко відкрив очі, схлипнув один раз і відійшов. Тобто він пройшов етап покаяння, він очистився від гріха, він прийняв таїнство вінчення, він зробив все. І ось початок оздоровлення, але Господь знає краще, що йому вже приготовлено. От. Але все одно дотримав до того часу, що він не був, не помер з тим гріхом, що він не вінчений. Але він отримав таїнство, дав перед Богом обід і відійшов із цього життя. Ось. Ну, і от якраз та історія, це найбільше на мене було попливало. Я тиждень, я не міг просто відійти, бо я перший раз побачив, як в мене на очах людина просто відійшла. Коли ти молишся, а тут людина відходить. І ти розумієш, що молитву не до кінця перериваєш, от. Але водночас і розумієш, що, напевно, на та воля Господня. Ну, Господь допустив це. Моліться, щоб стало у вас сил пройти безпечно через те, що має статися. Від Луки 21:36. В таких випадках, коли хвороба прогресує, або, як ви кажете, на межі вже, і людині вже важко терпіти біль, чи можна в таких випадках просити Бога про смерть, от щоб стало легше? Ну, бачите, просити про смерть ми завжди на молитвах ранішніх, вечірніх, ми на літургії просимо, щоб Господь дарував нам щасливо відійти з цього життя. Ось інше питання, просити Бога там про смерть, щоб через депресію, чи там мені вже важко, я не можу справитися. Дуже часто зараз буває, що я в депресії, я не хочу жити. Краще померти. Так, краще померти, навіщо я буду мучитись і піду, покінчу життям. Але волі немає накласти на себе руки. Ну і церква відхиляється, це церква теж не допускає, тому казати, що просити про смерть, я завжди кажу, коли ти підходять з таким питанням, я завжди кажу, ми можемо просити, але от дай мені сьогодні, я вже хочу, щоб я не мучився. Ну, це неправильно, бо Господь знає, скільки ти людини маєш прожити. От, тому все в Божій волі. Як в таких ситуаціях поводитися рідним? Як правильно підібрати слова? Як молитися? Перш за все, ми повинні підтримувати, але підтримка в нас повинна заключатися, що ми самі повинні себе, перш за все, заспокоїти і себе налаштувати на те, що все буде добре. Я завжди кажу, скільки би лікарі не приходили і не казали, що у вас там аналізи погані, але ви повинні довіряти Богу. От є така молитва, коли людина лягає спати, є така молитва, потрібно промовляти в руки твої, Господи, віддаю дух мій. Ти ж мене благослови, ти мене помили, і життя вічне даруй мені. Амінь. Ось, тому я завжди кажу, от ви прийшли на лікування, і ви скажіть оцю молитву. Господи, в руки твої віддаю життя моє. От ти мене благослови, ти мене помили. Тобто, і навіть та людина, яка підтримує, навіть яка доглядає, вона теж повинна себе налаштувати на те. Якщо я хочу підтримати, от, наприклад, свою дитину, а бачу, як вона страждає, так? Я повинна налаштувати себе, що я, коли приходжу, я повинна бадьоро підбадьорювати, там, посміхатися, все буде добре. Я тільки що говорила з лікарям. Так, якби тут важко не було на серці, так? Бо розумієш, ти знаєш, бо лікарі тобі говорять одне, хворому цього не скажуть. От, але поки ти себе сам не налаштуєш, ти не можеш підтримати того, кого, хто хворіє, хто лежить на постелі недуги. От. Ну і так само і священник повинен себе налаштувати. Хоча знаючи все,
Він, ну, не можна казати, що це обманювати. Ні, він просто дає надію, щоб людина боролася, не пускала руки. Бо дуже часто буває так, що людина, починаючи, от прийшла на лікування, і там ніби прийшла за одним, а тут здала всі аналізи, пройшла лікарів, і каже, а в мене цілий букет. От. І що мені робити? Я прийшла одне лікувати, а виходить, що я, в мене всі органи, все хворе. Що мені робити? Людина пускає руки. А ти повинен тут якраз от, підібрати ті слова і казати, от, ви повинні в собі знайти те, що, от, наприклад, ви бачите, бачите, а є люди, які не бачать. Оце біль. Ви ходите, ходите, але є люди, які не можуть від народження ходити. І вони дякують Богу за те. Бо вони не ходячи, але вони можуть робити щось інше. А ми, коли маємо все при собі і були здорові, а в один момент ми, хвороба прийшла, ми починаємо пускати руки. Забуваємо про все, що в нас є. Так. І ми забуваємо про те, що ми повинні дякувати Богу. Навіть за те, що ми навіть і ранком встали, відкрили очі, побачили світ і, Господи, дякую тобі. Іван Золотустий каже, слава Богу за все. Є такий пісні-спів. Слава Богу за все, і за сум, і за радість. От тому ми повинні дякувати Богу повсякчасно, за що б не було. І ота якраз підтримка повинна обов'язково бути як від рідних, так і від священника, який опікується тим чи іншим медичним закладом. От. Ну і рідні, коли приходять, я їм це все розказую, що перш за все підтримка саме основна – це і ви. Я прийду, я помолюся, я поспілкуюся, так. Треба пособоруємо, попричащаємо, посповідаємо. На любі теми поспілкуємо. Але я сьогодні прийшов, з ним поспілкувався. Ви з ним постійно тут. От. І він дивиться, як ви реагуєте. Ага, лікар прийшов, десь вас вивів, вам розказав, він бачить по вашому обличчю, ви вже прийшли засмучені. Ні, ви тут повинні якраз зіграти роль. Ви повинні зайти і от показати, що от все добре, все прекрасно. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. До Колосян 4:2. Якою має бути молитва самої хворої людини? Знову ж таки, вертаємося відкрита і щира. Дуже часто буває, що я казав, що головне комусь дати, на, молися, а я буду чекати. Ну, результату не буде. Ось, є така молитва, перш за все, ми повинні розуміти, що таке молитва. Молитва – це є таємна розмова з Богом. Навіть можна не шукати там молитовники різні, от під час хвороби там треба ті молитви шукати, там треба ті. Головне – молитися так, що молилися не розум і очі, а молилася душа і серце. Ось тоді Господь буде чути ту молитву. Дуже часто людина стоїть, може там поспіхом прочитати ту чи іншу молитву, бо вона десь спішить, там десь почухатись, там десь відвернутися, там десь це відволікається, розсіяна стає і каже – та я молюся, а мене Господь не чує. Правильно? Бо ти не відкрила своє серце, ти від серця не молилася, від душі, Господь не почув тієї молитви. Буває навіть і в мене таке в практиці було, коли спішиш, бачиш, що вже літургія затягується, а ти маєш встигнути, бо ще чекають, і тільки відволікся, і бачиш, що ну, не отримав того, що ти би хотів отримати. Ось. А буває так, що навіть на одному подиху, от ніби тільки почав літургію, і тут вже закінчення. І ти дивишся на години, а тих півтори години вони пролетіли, як одна хвилина. От. І ти розумієш те, що дійсно отут якраз молилося серце, і ти просто був в молитві. Ось. Тому як і хворий, так і ті, які доглядають, вони повинні саме основне молитися щиро, вірити в те, що просите. І не сумніватися. Бо каже Господь, чого ви в мене з вірою не попросили, ви отримаєте. По вірі вашій дасться вам. Що ж, отче Назарію, ви робите велику справу, яка точно заслуговує на повагу. Тому дякую вам, що знайшли для нас час. Було дуже приємно з вами спілкуватись. Дякую вам. Запрошуйте ще. Обов'язково. Ви дивилися духовну обетку на 12-му каналі. Бережіть себе, рідних і не забувайте дякувати Богові за все.
партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».